Однак воно не існує багатьох законодавства багатьох цивілізованих країн, хоча багатьох не існує. В Україні воно не існує. Це стосується питання авторського захисту, права, бренду, рідкісних видів, рослин, тварин. В багатьох країнах світу, наприклад, в Сполучених Штатах Америки за використання білого орла, найблені, назві, літери якісь, відсоток діяльності враховується до охорони цього білого орла. Ну, Українка, це питання ніколи не піднімалося. І от не треба якраз прокоментувати це питання, як його можна виміняти, і чи можливо винести законодавчі ліри розробки, переліку цих видів. Бо це така ремарка, щоб хоча б 5% від товариств і організацій ЕДЛВС, які в Україні сіло на захист таких популяцій ЕДЛВС, які в Україні, тоді б зарував, ми б експортували. Я зрозумію. Справа в тому, що це питання, думаю, щодо законодавства авторського права, можливо, і не буде вирішено. Якщо це, наприклад, буде зареєстровано, як ви кажете, як бренд, якщо це буде зареєстровано як промислове, об'єкт промислової власності, дійсно, можливо, тоді його можна буде захистити і на час дії цього захисту отримувати якісь кошти. Але це повинні отримуватись на основі чого? На основі таких ліцензій. Тобто, якщо я хочу використовувати, давайте так, розмір прив'язку до того білого орла, так? Хочу використовувати ту символіку, я маю право її використовувати тільки на боці такого часу, такій-то кольоровій гармі і на такій-то території. Маю право експортувати чи ні, це вже питання інше. І я повинен сплачувати там стільки-то відсотків за використання. Воно можливо, якщо буде. Питання, наприклад, той самий білий орел, так? Хто буде правовласником? Мається на увазі, що держава. Держава, тоді в нас немає права бути правовласником, у нас законодавство. Це питання написано про це питання в законі України про рекламу. І не тільки тварини, рослини, але є назви внутрішніх об'єктів України або якихось об'єктів Києва, наприклад, Дніпро, Липець, в Севастополі є пам'ятники загиблим морякам і все інше, це обговорення в законі про рекламу. Якщо ви використовуєте оці об'єкти, назви, ви повинні сплачувати відповідним міським адміністраціям або державним адміністраціям відповідні кошти. Я скажу більше. Наприклад, в Києві дійсно так є і воно працює. Якщо в Києві ви маєте назву фірми, в якій є слово «Київ», ви маєте сплачувати для громади кошти за використання в назві фірми слово «Київ». Ну, наприклад, такі національну символіку, наприклад, використовувати ми не маємо права. Назва Україна не має права. А це не суперечить Конституції України? Ні, Київ ні. Звісно, це більш ширше питання. Це має на увазі комерційно. Ні, пані Оксана, це питання більш ширше. Слово «Київ» захищає, скажімо, міська адміністрація. А як це буде стосовно природних об'єктів? Червона книга України, зелена книга України.